В ефірі на каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Кіра Овес. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Привілеї для вакцинованих. Третя хвиля ковіду. Які обмеження чекатимуть на запоріжців? Забруднення води стічними водами, фосфатами. Чималий перелік проблем. Чи є шляхи їхнього вирішення? Спритніше за професіоналів. 12-річний, а обігнав досвідчених велогонщиків. Запорізька область перевищила показники зеленої зони щодо захворюваності на COVID-19. Протягом останніх двох тижнів у регіоні зростає кількість нових випадків хвороби. Зокрема, минулої доби їх виявили 239. Для зеленого уровня эпидемической безопасности. Характерен показатель 75 на 100 тысяч, мы сейчас имеем 110. То есть мы на 30% превышаем именно установленный граничный уровень. Аналогичная ситуация по коэффициенту выявления положительных случаев. При установленных 4% нормы мы по средним имеем 8%, то есть в два раза выше. А иногда в отдельные дни превышаем и 10%. Ситуація із заповненістю лікарняних ліжок поки що не викликає занепокоєння. В умовах стаціонару в області лікується 322 людини. З початком нового навчального року зросла кількість хворих на ковід серед дітей. Окремі класи відправили на самоізоляцію. Буквально за дві тижні нового учебного року ми маємо 50 заболівших, ми маємо вже на самоізоляції более 2000 учащихся средних школ и несколько сотен педагогов. За словами фахівців, нині в Україні та області при проведенні тестів на ковід найчастіше виявляють саме штам Дельта. Ми имели возможность проводить не на стабильной основе, но несколько постановок непосредственно на этот вид вируса. И уровень его распространенности в нашей области получился достаточно высокий. Простые цифры. Из 90 поставленных реакций, 87 случаях, считай тотальное, мы имели именно дельта-вирус. Тож, коли чекати на жовту зону у Запоріжжі, які привілеї будуть для вакцинованих та скільки їх вже у нашому місті? Про це сьогодні говорили керівники медзакладів на зустрічі із представниками міської влади. Лиза Шобіна дізнавалась, як працюватимуть громадські установи та які прогнози щодо захворюваності. Вже з понеділка Запоріжжя може перейти у жовту зону карантину. Відтак, під загрозою закриття навчальні заклади, місця громадського харчування і спортивні зали. Йдемо в жовту зону, я так розумію. На сьогоднішній день. Заліто розслабилися люди. Статистика захворюваності на коронавірус йде вгору. У міськраді скликали нараду із керівниками медустанов. 9 тижнів вже підряд, це з початку іюля, де у нас був за тиждень 35 випадків, це найнижчий рівень. І зараз ми через 9 тижнів вже 541. Ну, образно, це в 15 разів. И вот за вчерашний день мы первый раз перевалили за сотню в сутки. 114 случаев. За 6-7 тижнів медики прогнозують пік захворюваності. Циркулюватиме агресивний штам Дельта, як і раніше, найвища група ризику населення 60+. Інкубаційний період більш короткий, більш серйозна тяжесть течення, тобто більше госпіталізації, більше ускладнень. Ну і, мабуть, от ми подивимося по цій хвилі, буде більше процент смертності. Тобто, більш різко. У нас перша хвиля була більш пологою, друга – різче, а от ми чекаємо, що ця третя хвиля, учитуючи штам Дельта, буде ще більш різко. Наразі у місті 8% населення перехворіли на ковід, і ще 10% щепились, тож можуть сподіватися на імунітет. З початком навчального року збільшилася кількість хворих серед дітей, тож за умови низької вакцинації навчальні заклади будуть закриватись. Вступило в законну силу постановлення Кабміна о требованнях 80% вакцинованого персоналу. Тому ситуація у нас на контролі, тут вже залежить від добровільності. Нині по місту щепили 65% вчителів. Бізнес-структури теж мають вибір – вакцинувати персонал і продовжувати працювати попри карантин або ж зачинятись. Крім того, медики кажуть, вакциновані люди зможуть відвідувати концерти, фітнес-зали, заклади громадського харчування. Для невакцинованих – можливе введення обов'язкових ПЛР-тестів. Безумовно, зусиль одних медиків недостатньо, тому потрібна допомога інших структур. Профілактика – це запорука зменшення захворюваності.
Луїза Шубіна, Іван Дем'яненко, ТВ5. У Запорізькій області готуються до опалювального сезону. Про це говорили на брифінгу в облдержадміністрації. Коли саме тепло прийде у будинки жителів регіону, вирішуватимуть місцеві органи влади. Посадовці певнять, в українських сховищах накопичено 18 мільярдів кубометрів газу. Ціни на нього для населення та котелень зафіксовані. Тепер, кажуть в облдержадміністрації, необхідно зменшити вплив інших чинників, що можуть стати причиною збільшення вартості опалення. Щотижнево у нас фактично проводяться наради в робочому режимі. На минулому тижні була зустріч з міністром регіонального розвитку безпосередньо. Вибудований якби аналіз повністю глибокий з того, що подали території на даний момент. Зростання тарифів передбачалось від 9% до 48%, 9% у Токмаці до 48% у Запоріжжі. На сьогодні ми шукаємо, вже знайшли варіант для того, щоб забезпечити мінімальне зростання тарифів або, скоріш за все, залишення їх на рівні минулого року. Відділення обласної інфекційної лікарні, де у лютому сталася пожежа, незабаром відновлять. З моменту трагедії воно було закрите, там проводили слідчі дії та експертизи. Тепер же ці роботи завершені і приміщення можна ремонтувати. Робити це буде комбінат «Запоріжсталь». Проектна документація вже готова. Її складали за рахуванням всіх вимог безпеки. Нині будівельники чекають на дозвіл від профільних державних відомств, аби почати капітальний ремонт реанімаційного відділення. Как только мы получим документы, это будет нам зеленым светом для выполнения работ, для восстановления поврежденного помещения. Будет обязательно выполнены работы по воздушной вентиляции, по электроснабжению, по пожарной безопасности и работы, которые связаны с выявлением ранним оповещением о утечках кислорода. Поки ж роботи ведуть зовні, облаштовують новий пандус, він відповідатиме усім сучасним державним вимогам. Все проектные работы выполнялись согласно ДБН и ДСТУ. Особое внимание было уделено инклюзивности здания для маломобильных групп. Пандус был выполнен в соответствии к нормам, сделан под правильными углами, а не то, что было раньше. Коли усі відновлювальні роботи завершать, реанімаційне відділення приєднають до системи подачі кисню, яку у лікарні запустили навесні. Вся больница имеет возможность в любой палате потреблять кислород. Это отделение тоже будет обеспечено кислородом. Кожного дня ми споживаємо воду. Наскільки вона безпечна, замислювались чимало містян. Особливо останнім часом, коли до контролюючих служб почали масово надходити скарги щодо запаху плісняви від води з-під крану. На екофорумі фахівці та науковці з галузі дослідження водопостачання зібралися, аби обговорити нагальні проблеми та знайти способи їхнього подолання. Кирина Тімко докладніше. Без води неможливе життя. Кожна рослина її потребує, а людина тим більше. Та чи дійсно якісна та вода, яку ми споживаємо щодня? Про проблеми цього питання та шляхи їх вирішення говорять просто зараз. Скидання фосфатів в Дніпро, забруднення стічними водами, водоканалів, виснажені джерела водопостачання. Такий невтішний перелік проблем непокоїть. Практично всі споруди, які будувалися 50-ті, 60-ті, 70-ті роки, вони будувалися на воду, яка була першої категорії в джерелах водопостачання, як підземних, так і поверхневих. Це ріки, озера. Але, на жаль, сьогодні немає ні одного джерела, яке б відповідало сьогоднішнім вимогам по якості джерел питного водопостачання. Як покращити якість джерел водопостачання? На екофорумі питання першочергове. Особливо в світлі останніх подій. Адже понад два тижні запоріжці масово скаржаться на запах та присмак плісняви у воді, що тече з кранів. Починає цвісти ріка, сині-зелені. Якщо ми бачили, показували, що 20-30 сантиметрів вже слой такий сино-зелених, а це пониження кисню в річки і, як наслідок, гине риба. Ну, не тільки риба, а все живе, що там є. Від цього виходить запахи неприємні, а ті технології, які сьогодні діють, вони не зможуть очистити, як механічна очистка, так і
хімічна. Збільшення кількості водоростей фахівці пояснюють і глобальним потеплінням. Вообще-то это мировая проблема разложения и развития цианобактерий. Зависит она прежде всего, факторы, влияющие на них, это повышение температуры. Дальнейшее разложение развития водорослей приводит к выделению токсинов в воздух и токсинов в воду. Допомогти боротися з цим може кожен. Наприклад, відмовившись від мийних засобів з фосфатами. Треба вирішувати і проблеми підприємств, постачальників води. Нагальним питанням в Україні і Запорізькій області є проблема досягнення комунальними підприємствами водопровідного господарства нормативних показників якості питної води, які визначені діючими нормативними документами. Питання на даний час не вирішене, зокрема, через незадовільну матеріально-технічну базу, значну зношеність мереж централізованого водопостачання та застарілість обладнання. Відсутність дієвих рішень щодо проведення ремонтів та заміни обладнання мереж водопостачання може призвести до вкрай негативних наслідків, наголошують у службі. Тим більше, що в регіоні проблеми з питною водою. Користуватися привізною змушені у багатьох населених пунктах. В цілому дефіцит питної води по області складає близько 150 тисяч метрів кубічних на добу. Близько 70% підземних вод в Запорізькій області за фізико-хімічними показниками – це міст заліза, марганцю, загальна мінералізація, жорсткість – не відповідають вимогам діючих державних санітарних норм і правил, гігієнічні вимоги до води питної, призначеної для споживання людиною. Як довести якість води до нормативних вимог та впровадити новітні технології із застосуванням сучасного обладнання, приладів і матеріалів? В доповідях кожного фахівця – особисті напрацювання з цих питань. Контролюючі служби впевнені, цим повинні займатися на місцях. Забезпечити належне фінансування та безумовне виконання заходів регіональної програми «Питна вода Запорізької області» на 2021-2025 роки. Забезпечити розробку та своєчасне впровадження нових та удосконалення існуючих технологій водопідготовки та зараження води, сучасного обладнання, ефективних реагентів, фільтруючих матеріалів, сорбентів тощо. Ну і також вирішити питання у комплектації комунальних підприємств, які здійснюють господарську діяльність у сфері питного водопостачання кваліфікованим персоналом. Карина Тімко, Ігор Бахіркін, ТВ5. Традиційно серпень та вересень у Запорізькому регіоні найменш вітряні. Така погода, на додачу до особливостей так званої рози вітрів, створює несприятливі метеоумови. Під час них в атмосфері затримуються викиди з автотранспорту, а також промислові. Що робити із автівками, посадовці досі не знають. А от промисловці під час несприятливих періодів взялися зменшувати обсяги власного виробництва. Наразі у Запоріжжі 45 підприємств, які повинні реагувати на погіршення погодних умов. У міській раді кажуть, 6 серпня механізм таких дій оновили. А дані щодо того, як підприємства виконують ці правила, тепер будуть доступні на сайті міськради. На теперішній час нашим управлінням, зокрема, було проведено декілька нарад з промисловими підприємствами міста, з гідрометом, з лабораторним центром МОЗ України щодо запровадження цього механізму, щоб він працював, щоб інформація, яка надходила від учасників цього механізму, вона була доступна для громадян. Які саме обмеження вводити на виробництві залежить від типу речовин, які через погоду затримуються в атмосфері, зазначають на комбінаті «Запоріжсталь». Свої дії тут розробляли на основі державних нормативних документів. Диспетчеру комбината передается сообщение об объявлении неблагоприятных метеоусловий. Он передает цеха. Цеха, имея уже этот перечень мероприятий, включаются и начинают принимать меры по выполнению данных мероприятий. На комбінаті «Запоріжсталь» кажуть, що раніше отримуватимуть повідомлення від метеоцентру, тож швидше зможуть ефективно відреагувати на погіршення погодних умов. Цеха выполняют мероприятия и сокращают выбросы в атмосферу, мы контролируем. При этом по основным источникам выброса мы еще проводим замеры, так как это нам предписано разрешением на выбросы в атмосферу. Поэтому здесь контроль двойной. С одной стороны управление экологией, с другой стороны экологическая инспекция, когда приходит, проверяет. Кроме этого, мы еще отчитываемся перед горисполкомом о том, какие мероприятия мы выполняем на период НМУ.
Без черг та купи документів. Відтепер реєстрація місця проживання доступна, не виходячи з дому. З квітня цього року департамент реєстраційних послуг Запоріжжя в тестовому режимі запустив онлайн-сервіс, завдяки якому кілька годин і довідка про реєстрацію у вас. Як роботу оцінюють користувачі, Юлія Пасько дізнавалась. Ли черги, цінуєте свій час, не хочете носити з собою купу документів, це могла б бути приватна реклама швидкої послуги онлайн. Однак ні. До сучасних технологій долучилися у Запоріжжі. Відтепер послуга реєстрації місця проживання та отримання відповідної довідки доступна, не виходячи з дому. Також онлайн можна стати й в електронну чергу. Мені підказали, що є така услуга, як пройти по QR-коду, можна швидко зареєструватися по черзі, стати на черзі реєстрації. Я, отсканировавши по приложению, прошел по QR-коду, меня перешло по ссылочке, выбрал место, где мне нужно записаться, то есть, и все отлично, очень быстро, классно, здорово. Не надо никуда ездить, не стоять ни в очередях, и полностью, то есть, очень-очень быстро. За посиланням, яке ви бачите на екрані, можна замовити електронну довідку про місце проживання. Ідентифікацію можна пройти через банк ID, ID-картку або додавши електронно-цифровий підпис. Скористатися електронним сервісом замовлення довідки про реєстрацію місця проживання можна також за допомогою QR-коду. Крім того, у кожному з відділів реєстраційної служби Департамент реєстраційних послуг Запорізької міської ради є QR-код, відповідно до якого можна також пошагово замовити цю довідку. На сьогодні бачимо, що більше 700 запоріжців скористалися ним. За кілька годин довідку у вигляді електронного документа буде надіслано на електронну пошту. Особа не має перебувати в місті Запоріжжя. Вона може бути у місті Києві, Львові, Львові або Одесі чи іншому, навіть в іншій країні. Вона може замовити документ та отримати його. І я хочу зазначити, що електронна довідка має, як я зазначив, юридичну силу, таку ж, як і паперовий документ, і QR-код на цій довідці діє протягом всього часу існування цієї довідки, як і паперова довідка. Онлайн можна зареєструвати за місцем проживання й дитину. Послуга доступна через систему «Е-малятко». Батькам потрібно мати медичний висновок про народження дитини та електронний підпис. Дуже удобно пройти по кожній посиланні, там все показується. Вибираєш, яка тобі справка потрібна, проходиш, мені треба прописка по дитину. Я взяв, вибрав ту справку, яка мені необхідна, і зареєструвався. І вже буквально за годину довідка була на пошті. Не виходячи із дому, можна отримати сервіс на порталі «Дія», офіційному порталі «Дія». За 30 хвилин можна всі послуги, які що стосуються немовлят, заказати, ну, саме такий спосіб, зручний дуже спосіб, і взяти там батьки більше, понад 1000 немовлят заказали, скористалися цим послугом саме в цьому році. Юлія Пасько, Олександр Гоц, ТВ5. Вакцинація вчителів та будівництво за допомогою шлаків. Про це та інше далі у нашому випуску. Сакральна спадщина степів, музей, де зберігаються кам'яні воїни та унікальна піраміда. Четвертий чемпіонат України з гірського туризму. Півсотні учасників, тож хто став чемпіоном? Мрія стати професійним велогонщиком, а починати треба з дорослих стартів. Під час виконання висотних робіт загинув 36-річний чоловік. Нещасний випадок стався у гуртожитку Запорізького національного університету, що на вулиці Залізничній. Відомо, 16 вересня близько 10 ранку чоловік ремонтував фасад багатоповерхівки і за невстановлених поки обставин впав з даху будівлі. На місці працювали слідчі та експерти. За даним фактом, слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. В рамках відкритого кримінального провадження співробітники поліції встановлюють свідків та очевидців події, проводять огляд місця події та обладнання, на якому виконувались будівельні роботи, вилучається службова документація.
Вакцинальна кампанія в області не скидає обертів. Щодня щеплення роблять в середньому 4 тисячі людей. Та загальний показник вакцинованих не дуже високий – трохи більше 12%. В області із населенням у понад 1,5 мільйона осіб завершили вакцинацію 160 тисяч. Нині під особливою увагою вакцинація працівників освіти. Ми маємо лише 73% охоплених вакцинацією по закладам професійно-технічної освіти. Всі інші заклади – дитячі дошкільні, школи, вища освіта, там, передфахова і так далі – всі мають нижчі проценти, і з них половина навіть нижче 50%. Аби навчальні заклади працювали і в умовах жовтої карантинної зони, яку планують запровадити в Україні з понеділка, працівникам варто поспішати із вакцинацією, отримати хоча б перше щеплення до початку наступного тижня. В жовтій зоні 80% працівників в кожному закладі, які мають бути щеплені, 80% мінімально працівників будь-яких вчителі, не тільки вчителі, тільки ті заклади можуть працювати. Якщо це буде нижчий процент, тоді ці заклади мають піти на дистанційне навчання. Загалом, станом на 15 вересня у Запорізькому, Бердянському, Васильівському, Мелітопольському та Пологівському районах до роботи в умовах жовтої карантинної зони готові 157 навчальних закладів. Там показники щеплень серед педагогічних та інших працівників досягли необхідних 80%. По інтернатним закладам у нас з трьох десятків один залишився, який має менше 80%. Серед закладів вищої освіти Запорізького медичного університету я дякую трудовому колективу, викладачам всім і лікарям. Вже вакциновано 92% трудового колективу. В аграрній академії ми мали 25%, да? Десь приблизно, в Мелітополі. В університетах Запоріжжя, національних, ну, між 40 і 50%. Побудувати дорогу вдвічі дешевше та якісніше можна за допомогою шлаків. Про це розповіли експерти на Запорізькому екофорумі. Що для промислових підприємств – відходи, для будівництва – цінний матеріал. Шлак кращий за пісок та щебінь і за своїми характеристиками, і за ціною. Вони мають дуже гарні показники зв'язування і роблять покриття дорожнє ще, ну, більш надійним, кращим і менше необхідності для ремонту. Цей підхід, про який я говорю, застосування шлакових матеріалів, він, от бачите на слайді, він рекомендований Європейською комісією, тому що шлакові матеріали повсімісно застосовуються в будівництві будь-якому і для виробництва будматеріалів. До Європи експортують близько 40% від усього обсягу шлаків в Україні. Зрідка використовують їх і у нас. Наприклад, у Запоріжжі дорогу на Північному шосе, у яку інвестував комбінат «Запоріжсталь», побудували саме з використанням металургійних шлаків. Починають використовувати їх і у великому будівництві так званої Решетилівської траси. Металургійні шлаки – це взагалі золото, тому що воно краще, більш краще, ніж щебеневе і пісок, і не треба руйнувати екосистеми, витрачати природні ресурси. Розумне державне замовлення в сфері великого будівництва по реалізації цієї програми – це не тільки дороги, це і об'єкти соціальної культури. Воно має сумасшедший, ну, вплив, я би так сказала, не суттєвий, а дуже вагомий вплив на нашу економіку і на стимулювання інновацій. Кам'яні воїни, збережене святилище, унікальна піраміда і навіть магнітна аномалія. Все це сакральна спадщина степів, що зберігається в музеї степової пластики. Відкрили його в Дніпрорудному. Експонати зібрані з 5 областей. Унікальність представлених артефактів вже тричі відзначена в книзі рекордів України. Про досягнення, пошуки, плани, а також ще трохи про містику. Марія Мерекелян. Історія в камені, яка створювалася тисячоліттями. Сакральна спадщина степів – таким музеєм може похвалитися Дніпрорудний. А відкрили його завдяки небайдужим людям. Засновник Ігор Тронь разом з іншими ентузіастами протягом кількох років збирав артефакти з 5 областей півдня України.
Те, що представлено в колекції нашого музею, вченими класифікується як кам'яна степова пластика. Що таке кам'яна степова пластика? Це вироби із каменю, які зроблені людськими руками. Гармани, жорна, ступи – все це використовувалося в сільському господарстві. Ми можемо чітко казати, що ще 2500 років тому виготовлювали наші предки корита і ступи. Ну, в ступах могли перебивати, як спочатку на борошно, щось на крупу, зрозуміло, да? А далі пізніше козаки вже тютюн били, там картина є. Оце ось циліндричний коток. От, вони, ну, ці котки використовували для ущільнення ґрунту. Разом з іншими експонатами просто неба знаходиться святилище з оригінальних каменів. Автентичний обрядовий жертовний камінь з виємкою навіть для жреця. Можна навіть бачити місця, де, можливо, вогнище розпалювалось, ну і заглиблення посередині для якихось обрядів, приношень. Зібрані експонати дозволяють бодай трохи відтворити картину життя наших предків. Унікальність колекції вже не раз відзначали на національному рівні. Був реєстром рекордів України зафіксований рекорд в Дніпрорудному, найбільша колекція кам'яних корит, але за цей час ми його вже самі ж свій рекорд побили майже вдвічі. Таким же чином в цьому році ми отримали сертифікат від Книги рекордів України, підтверджуючи те, що в Дніпрорудному ми маємо найбільшу колекцію кам'яних артефактів в Україні. А це понад 1500 експонатів. Ще один рекорд, який потрапив до національного реєстру, стосується піраміди, яка складається з 19 старовинних жорен і важить понад 7 тонн. Розташована в центрі Дніпрорудного на вулиці Героїв Праці. Певний час тут була зосереджена велика кількість артефактів, які ви бачили в колекції музею. Місця дуже не вистачало, тому жорна були таким чином складені для того, щоб менше займали місця. Але в зв'язку з тим, що далі у нас тут і дитячий клуб з'явився з назвою «Піраміда», ми її не стали змінювати її дислокацію, так вона тут і залишилась. Як бачимо, частина експонатів розташована просто неба і доступна кожному. Так само вільно можна ознайомитися з колекцією в приміщенні музею. Тут скульптури різних періодів. Серед кам'яних воїнів, відомих в народі як баби, є цікавий експонат, який знайшли в одному із сіл Орхівського району. Спочатку в селі була знайдена на одному з подвір'ь оця середня частина скульптури, нижня, з якої було виготовлено корито в певні часи, і сотні років в цій родині воно використовувалось до тих пір, поки вже не було спрацьоване. І більш ніж через півтора роки з іншого боку села, на іншому подвір'ї, була знайдена верхня частина скульптури, яка у тій родині використовувалась багато років як ступа. Більшість скульптур були понівечені з появою християнства, але окремі фрагменти збереглися. Завдяки світлинам і науковим працям можна артефакти буквально читати. Та інформація, яку ми маємо з писемних джерел, так скажемо, ті малюнки, які в печерах і на каменях кам'яної могили, вони дуже схожі на ті, які ми з вами маємо можливість бачити на цій скульптурі. Дуже багато зображень стріл, дуже багато зображень схожих на сварги. От. Є риси, образи тварин. Поціновувачів старовини приємно здивує і багата колекція кремнієвих виробів, знайдених на узбережжі Каховського водосховища. Ці знахідки, яким від 15 до 30 тисяч років, підтверджують те, що в цій місцевості, що ця місцевість була облюбована і обжита людьми вже в ті часи. Тут є шкребки, тут є ножі, тут є наконечники як стріл, так і списів.
Знайшлося в музеї місце для містики. Пов'язана вона з торкською скульптурою, якій понад 1000 років. У місці перед нею спостерігають так звану магнітну аномалію. Викладені компаси показують на різні сторони світу. Ви бачите, всі компаси показують червоною стрілкою саме в цю точку. Це 5 метрів 7 сантиметрів перед скульптурою невеликий північний полюс. Через деякий період ми виявили на 60 сантиметрів ближче до неї іншу точку, де компаси від неї показують, тобто невеликий південний полюс. У музеї жартують, що саме в Дніпрорудному можна стояти однією ногою на південному, а іншою – на північному полюсах. А ще запрошують всіх переконатися в цьому. Ми аматори, а тут повинні збиратися науковці, захищати кандидатські, докторські, професорські дисертації і так далі, і так далі. Наше завдання на цьому етапі, як ото знаєте, кажуть, час розкидати каміння і час збирати каміння. То ми якраз збираємо каміння. От. І головне, що воно залишиться. Марія Маракеляна, Андрій Снісаренко, Дніпрорудний, ТВ5. Близько 50 учасників із 7 областей України. На острові Хортиця відбувся 4-й національний чемпіонат серед юнаків з гірського туризму. Змагання – чудова можливість перевірити свої сили після літніх канікул. А для тих, хто не має у своєму місті такого скельного рельєфу, спробувати себе у природних умовах. Микола Замирайло докладніше. Подолання гірських перешкод на природному скельному полігоні, різні види лазіння, підйом і спуск умовного потерпілого та транспортування вантажу. Це далеко не весь список того, у чому спробували себе юнаки та юначки на 4-му чемпіонаті України з гірського туризму. Розпочалися змагання з особистого виду. Хлопці та дівчата виконували скельний підйом, траверс, тобто рух по схилу скелі без набору висоти, і спуск по крутопохилій переправі. Є два фактори, які ми оцінюємо. Це перше – швидкість, тобто є заданий час, який вони мають вкластися. І також порушення техніки. Вони отримують штрафні бали і за сумою мають набрати кращий результат за сумою часу проходження і найменшою сумою штрафних балів. Гірський туризм в Україні доволі швидко розвивається. У багатьох містах з'являється все більше штучних скеледромів. Тим не менш, вони не можуть замінити природні скельні полігони, які є, наприклад, на острові Хортиця. Саме тому у місцевих спортсменів є невеличка перевага над деякими гостьовими командами, яким не пощастило жити біля скель. Робота на висоті, складні умови. Не всі області мають такі гарні скельні полігони, як Запоріжжя, тобто дітям важко підготуватися. Зараз така хвиля пішла, скеледроми будують по всіх навчальних закладах, по Україні, по областям, тому вже потроху це зрушилося з точки мертвої. Тільки на штучних скеледромах займалася та виступала 16-річна Анастасія Кольцова з Дніпропетровщини. Хвилювання, радість від того, що здолала дистанцію, але розчарування, що не вклалася у виділені 34 хвилини. Все це відчула Анастасія, коли все ж таки опинилася на землі після півгодинної мандрівки скелею на острові Хортиця. Я ранее на скалах не занималась никогда и не лазила, поэтому для меня эта дистанция была очень сложная, но в то же время мне очень понравилась она, и я довольна. Как это первый раз, то страшновато, но еще плюс зацепы в обычных скалодромах, они почти одинаковые, то есть там легче лазить, а здесь, получается, нужно еще подумать, за что зацепиться. Якщо Анастасія Кольцова раніше ніколи не виступала на природних скельних полігонах, то ось запоріжанка Альона Діденко такий досвід вже має. Я считаю, что это огромный плюс, потому что вот ребенок приехал, и он видит скалу впервые, и он может бояться высоты, бояться там острых скал. И для него это все впервые, и он может очень сильно волноваться, переволноваться. А вот когда ты уже к этому привык, ты уже там лазил, все это делал, тебе уже намного легче это сделать все. Дійсно, Альона Діденко швидше та впевненіше здолала дистанцію, навіть незважаючи на те, що це її перший чемпіонат України. Адже гірським туризмом вона займається лише півроку. Це, скоріше, було для себе, тому що я в цій сфері новичок, і для мене іноді буває дуже складно там все одразу запам'ятати, як-то все одразу зрозуміти.
Цей чемпіонат України з гірського туризму став першим всеукраїнським стартом для юнаків та юначок у навчальному році. За підтримки Запорізького обласного центру туризму і краєзнавства, спорту та екскурсії учнівської молоді вдалося зібрати 9 команд із 7 областей України. А наш регіон представило одразу 2 колективи – із Запоріжжя та Бердянська. Ми в цьому році відновили чемпіонат і приємно, що з багатьох областей нашої держави з'їхалися команди. І я сподіваюся, що це буде сьогоднішні змагання будуть новим поштовхом розвитку гірського туризму не лише в Запорізькій області, а в цілому в Україні. У підсумку перше місце у загальному заліку та на дистанції рятувальні роботи у команди Миколаївської області. У особисто-командних змаганнях на дистанції гірські перешкоди золото завоювали господарі змагань – команда Запорізького центру туризму. Микола Замирайло, Олександр Булгаков, ТВ5. Це була остання інформація. Більше на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Бережіть себе і до зустрічі.